На Піколицькому кладовищі спочиває більше 2000 борців за волю та незалежність України. Це солдати Української Народної Республіки, Української повстанської армії та Української Галицької армії. Тисячі українців та поляків прийшли сюди, аби віддати шану та помолитися за душі героїв. Від Кафедрального собору Івана Хрестителя багатолюдна хода на чолі зі священниками рушила до військового цвинтаря. Цього року завдяки роботі спецслужб та правоохоронців вдалося уникнути нападів радикально налаштованих польських угрупувань, хоча провокатори серед натовпу були. Як розповідають історики, у 1918-19 роках у селі Пікуличі неподалік Перемишля був табір для інтернованих українських патріотів та для полонених вояків. Від нелюдських умов життя та хвороб там щодня помирали близько сотні людей. До 1920 року їх ховали на сусідніх полях, а вже потім облаштували цвинтар. Після Другої світової кладовище знищили. Відновити його вдалося за ініціативи українців-перемишлян. Ярослав Сидор – один із них. Він у 1988 році очолив групу з реставрації. Але це був час перелому в Польщі, тобто одна влада відходила, друга приходила, і ми використали той момент такого безладдя, бо тоді було найлегше. Ну і ніхто не підкреслює, але я мушу сказати, що однак дозвіл на віднову Пікуличського цвинтаря дала ще комуністична влада Польщі. На могили бійців прийшли їхні родичі. Батько Ірини Доманської воював у війську під керівництвом Петлюри. Його розстріляли німці у 1941 році. Ірина майже не пам'ятає його, але ціле життя мріяла знайти рідних в Україні. Нещодавно вона подала документи і отримала почесне українське громадянство. Схід так ще різний від заходу. Схід так різниця із заходом. Я сама іноді собі думаю, піснею українською, білоруською, слов'янською, російською ми би переспівали всю Європу і поставили на коліна. Насправді там цього так бракує. Біля центральної братської могили, де також перепоховані останки вояків УПА, квіти та лампадки. Вшанувати українських борців приїхали сотні людей із України та Польщі. І ми повинні взяти урок з цієї історії, коли українці і поляки були роз'єднаними, і в кінцевому результаті не сталося ні незалежної України, а Польщу поглинув комунізм. Тому я переконаний, що сьогодні на цьому місці якраз символічно кується спільно українська-польська перемога. Незважаючи на всі провокації та пропаганди зі сторони Кремля, поляки та українці сподіваються на велике примирення. Алла Федорченко, Віталій Кулеха, Правда наживо, телеканал НТА.